이주영! Что, Барсик, я путаю твои следы, да? Побежали. Ми вибрались на коп в те місце, де я була навесні, біля річушки. Який гарний ліс тут грабовий. Розпочала я пошуки скарбів, але здається, це будуть не пошуки скарбів, а пошуки грибів. Що не крок – гриб. Що не крок – білий гриб. Ух, поки до велика добралась, тут гриб. У цьому кармані гриб і в барсетці гриби. Оце така у мене буде грибалка. Нічого собі. Оце моя перша знахідка. Блін, а я ножика забула. Білий грибочок. Ой, що малиші грибочки. Вот. Візуальна знахідка. Кований цвях. Пошукаю я ось тут, в цьому місці. А там річушка. А тут таке місце прикольне. Що, Барсик, жарко? Барс. Ось уже скільки у мене грибів. Пів пакета. А я ще забула ножика з собою взяти. Не задача. Ну нічого. Я хочу подякувати друзям за цю лопату. Тому що копати нею дійсно одне задоволення. Для мене це був дійсно несподіваний сюрприз. Дякую вам, друзі. Звичайно, я, можливо, і копала б і тою лопатою, але копати піскарем – дуже велика різниця. Я попробувала сьогодні. Це супер. Я не переживаю, що зламається щось там. Дуже, дуже легко. Я дуже вам дякую. Дякую. Ну от, що не крок, то гриб, що не крок, то гриб. І знову мені трапився гриб. Які тут скарбошукання? Ніяких. А я ж ще заядлий грибник. Ножика немає, ну, ладно. Хайненько викрутили. Зірвали хайненько. І все, забираємо. В той час, коли кругом спека, я йду до лісу та насолоджуюся прохолодою. Це полісся. Лісова річушка, яку загатили бобри, тому вона має такий кольор води. Коротше, вирішив мене дідусь порадувати. Вивалилось 15 копійок, то лі 53-го. Так ось, хто риє ями і не закапує. Це що таке? Барсик? Це значить, я ямки за собою закапую, а Барсик їх викапує назад, тому що йому дуже гаряче. Ей, я вже... Барс! Що ти робиш? Закопай назад яму. Ровний сигнальчик. 61. 9. Так, шукаємо.
Блін, кабель. Значок. Галка СМ. Знахідка. Збираються хмари. Трішечки гримить. Потрібно збиратись. Що я сьогодні знайшла? Знайшла я сьогодні нічого. Ну, по-перше, тому що на кожному кроці гриби були, на які я забула взяти ножика. Цілий пакет грибів, в основному білі. Зі знахідок 1 копійка 78-го року. Кулі, гільза, якась хренотень попалась. Значок. Ну і рамочник. Така вивалилась зелененька. Я вже думаю, вау, крутезна знахідка. А це всього лише рамочник 53-го. Ось такий у мене сьогодні коп. Барсик втомився, неймовірно втомився. Рив ями. Я закапую ямки, а він викапує. Да, Барсик? А він шукає собі прохолодне місце. Ой, будемо збиратися. Вже черніка є. В общем, такою була наша подорож. Збираємось додому, тому що гримить. Вау, як гримить. Всім гарного настрою. Дякую за перегляд. Пока-пока. Вертаємося додому. Барсик погнав. Барсик, а мене хто буде чекати? Барсик меня ждет, холодочек хороший. Ветерок. Хмарки. Догоняй! Барс, догоняй! Давай! Шо, Бенька, ты ждешь меня? Бень! Беня? Беник! Мы с Барсиком уже дома. Можно чуть-чуть ягодок покушать.
як вона називається, йошта, по-моєму. Скрещена. Смородина із цим цагрусом. Бенька, ти що ліжешся? Все, Бенька, я пішла домой, тому що мене ждуть. Пока. Все. Вот. Релакс. Пока. Я пошла домой.